Рибінспектори та рятувальники власноруч переносять рибу із закритих повенів у відкриті водойми, аби врятувати її з крижаної пастки. Тут, у повенях плавневої зони Домаха, що у Комунарському районі Запоріжжя, збилася у зграї дрібна риба віком не більше одного року. Рятуємо цю рибу, котра попала під задугу, по можливості максимально виловлюємо її під саками, грузимо у бочки, як ви бачили, в відра і виносимо на Каховське водосховище в річку Дніпро. Там є сазан, там є риба плітка, там є риба уклія, там риба окунь, риба щука, риба карась в достатньому розмірі. На водоймах поблизу сіл Лисогірка, Канівське та Біленьке також проводились рятувальні роботи минулих вихідних. Для розчищення протоків рятувальники залучили важку техніку. Аби риба не загинула у кризі, на території Крутоярівського лісництва місцеві жителі звели дамбу. Інспектор Олександр Ракус пояснює, ситуацію спричинило падіння рівня води у Каховському водосховищі. Впав сильно рівень води. І риба залишилася в протоці, а не змогла попасти до Каховського водосховища. Якщо ми всю рибу цю не виловимо, то її загрожує задуха і катастрофа. Збитки будуть розраховані згідно комісії. Є комісія, котра нараховує збитки, а потім ці збитки будуть пред'явлені до виконання. Моніторинг збитків рибному господарству та рятувальні роботи на водоймах області тривають, розповів головний спеціаліст рибоохоронного патруля Максим Бронзюк. Так, в заплавній частині Каховського водосховища, саме на островах Дніпровської гряди, були виявлені факти масової загибелі риби у протоках Партизани та Сердюки. Лише по цим двом протокам можна стверджувати, що було втрачено понад 10 тонн водних біоресурсів, здебільшого це карась стеблястий, краснопірка та плітка. Дані ще будуть уточнюватися по іншим ділянкам, також тривають заходи щодо ліквідації наслідків. Карина Галунова, Ольга Ларіонова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.